Прогноз погоди на 28 липня, четвер. Схід сонця о 5 годині 26 хвилин, захід о 20 годині 37 хвилин. Місяць у Дельці та Близнюках, йде 24-та місячна доба. За народним календарем у цей день вшановується пам'ять мучеників Кирика та Іуліти. Жінки у минулі часи святкували День матінки Уліти, вважаючи її своєю заступницею. Також у цей день вшановується пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира Київського. У народі говорили: «На Володимира червоне сонечко, сонце красне світить. Тому буде дощ чи сонце, вгадати важко». А ось якою буде погода 28 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 липня у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода. Без опадів. Вітер східний 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 34%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а вдень підвищиться до 33 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 24 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 31-34 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!